Вітаю вас! На часі міліцейський об'єктив з оглядом подій, якими жили правоохоронні органи Рівненщини минулого тижня. У Рокитнівському районі жахливе вбивство трьох людей сколихнуло не лише Рівненщину, а й усю Україну. Міліціонери за лічені години встановили особу зловмисника. Ним виявився родич загиблих. Жертвами 23-річного підозрюваного у жорстокому вбивстві стали його теща та батьки жінки. Усі загиблі проживали разом. 9 березня чоловік навідався у помешкання родичів. На обличчі натягнув маску. Спершу, зі слів правоохоронців, наніс декілька ударів ножем господарю будинку, якому було 78 років. Далі увійшов в будинок і таким же способом вбив його 73-річну дружину. Після цього в іншій кімнаті зарізав і свою тещу. В неї вже були численні, близько 14 ножових ушкоджень шиї, обличчя, лівої половини грудей. Ну і в іншій кімнаті цього будинку на підлозі також перебувала їхня дочка 68-го року народження, також з ножовим пораненням близько 5 в районі шиї, лівої половини обличчя, також ушкодженням крупних судин. Тіла мертвих людей виявила випадкова перехожа, яка перевіряла показники світла у будинку. Жінку викликали лікарів, а ті вже й міліцію. В ході слідчих дій співробітники МВС з'ясували, вбивство скоїв співмешканець дочки покійної жінки. Сама наводка на вбивство цей було від їхньої дочки, яка повідомила про те, що у них по місці, за місцем проживання у бабушки з дідушкою і матері повинні були гроші більше 30 тисяч гривень. Після скоєного підозрюваний та його співмешканка відправилися на Закарпаття. Там вони проживали. Уже наступного дня чоловіка затримали. У скоєному зізнався сам. На ранок вже були признальні покази по цьому питанню, яким чином, при яких обставинах було вчинено це зухвале вбивство. Було вчинено на тверезу нашим злочинцем. Він показував кошти, які були викрадені в цьому будинку, 14 тисяч гривень, купюри на 500, 200, 100 гривень. У селі при допиті місцевих двоє чоловіків зізналися, що напередодні затриманий пропонував їм скоїти злочин за грошову винагороду. За фактом умисного вбивства трьох людей відкрито кримінальне провадження. 24-річному підозрюваному світить від 15 років до довічного ув'язнення. На вихованні у подружжі двоє малолітніх дітей. Триває слідство. Діти у лісі знайшли мертве немовля. Це трапилося неподалік села Зносичі Сарненського району. Тепер міліціонери шукають матір дитини. У цьому лісі троє місцевих дітей гралися, як раптом натрапили на тіло малюка, замотане у дитячу ковдру. Після жахливої знахідки відразу ж побігли до батьків. Ті, в свою чергу, повідомили в міліцію. Згодом медики встановили, що знайдений хлопчик народився мертвим. За цим фактом відкрито кримінальне провадження, аби встановити особу жінки, яка залишила тіло дитини на узлісі. Тим паче, що міліціонери вже мають певні напрацювання у розкритті цього злочину. І стверджують, що встановлення особи так званої матері – лише питання часу. А чи дістають докори сумління жінку, уже залежить від її духовних цінностей. На території області почастішали випадки шахрайств. Міліціонери вкрай занепокоєні довірливістю самих потерпілих, адже здебільшого жертвами махінації люди стають через те, що не зважають на власну безпеку. Орієнтували зараз весь особовий склад, засоби масової інформації. Я ще раз прошу, щоб звернули увагу всі жителі Рівної області, що факти шахрайства продовжують мати місце, в першу чергу, в місті Рівне і в інших районах. Прошу дзвонити на лінію 102. Будемо миттєво реагувати. У розшуку нельот – спільний проект програми «Міліцейський об'єктив» та служби «Магнолія ТВ». Вдивіться уважно у ці кадри. Можливо, саме ви допоможете у затриманні особливо небезпечного злочинця. Квітень 2006 року. Село Рогань Харківського району. На пустирі під час огляду каналізаційного колодязя технічні працівники натрапили на мертве тіло. Експертиза встановила, що 20-річного хлопця вдарили по голові металевим предметом, а потім добили ногами. Олег Гудименко перебуває у розшуку за вбивство, скоєне з особливою жорстокістю. Свідок, який приховав злочин від слідства, вже відсидів 2 роки та вийшов на свободу. А Гудименко і досі переховується серед нас.
Він тихий, слабохарактерний, боязливий і підступний. Ніколи не забуває образи, навіть якщо її завдали випадково. Однак відкритого опору не чинить, а діє крадькома. Доки він на волі, він становить неабияку загрозу для нас з вами. Якщо ви знаєте, де зараз Олег Гудименко, будь ласка, зателефонуйте до служби розшуку «Магнолія ТВ» 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо. Пропустіть карету швидкої допомоги. Співробітники ДАІ прозвітували про результати профілактичних заходів на території області з умовною назвою «Увага! Спецсигнал». Під час рейду більше 10 водіїв не пропустили автомобіль екстреного призначення. Таксисти, водії маршрутних автобусів та елітних іномарок – ось категорії учасників дорожнього руху, які найчастіше ігнорують транспортні засоби із сиреною, повідомили у ДАІ. В першу чергу нас запевняють, що вони не бачили, а вже коли побачили, то вже тоді надали перевагу в русі. За 3 доби профілактичних відпрацювань вартові доріг на території області зупинили 14 водіїв-порушників. Тепер вони мають сплатити штраф від 510 до 680 гривень за те, що не пропустили швидку. Вартовими доріг були проведені неодноразові рейди з представниками медичних установ, зокрема з працівниками швидкої медичної допомоги. На Рівненщині триває операція «Візит». Аби краще знати проблеми громадян, дільничні інспектори, як то кажуть, пішли у народ. Правоохоронці відвідують кожну оселю. А тим, хто там живе, дають візитівки з контактними номерами телефонів та проводять профілактичні бесіди. Метою візиту є покращення партнерських відносин між міліцією та громадянами щодо профілактики злочинності та підвищення рівня довіри населення до органів внутрішніх справ. А це означає, що у кожне помешкання обов'язково завітають дільничні інспектори міліції. Відрекомендувавшись, вони вручатимуть візитки як з особистими номерами телефонів, так і з контактами чергових частин та керівництва міськрайвідділу. Крім того, на візитках вказані дні та години прийому громадян та адреси адміністративних дільниць. А мета візиту – зайти в кожну оселю і спитати людей, які там проживають, які у вас проблеми. Аби перевірити на практиці дієвість проведених заходів, ми звернулися до випадкових перехожих із запитанням – а ви знаєте свого дільничного інспектора? Відповіді ми отримали різні, проте більшість із опитаних підтвердили, що свого шерифа вони вже зустрічали. Знаєте свого дільничного інспектора міліції? Знаємо. Треба, то ми близько прийдемо, нам міліція рядом. Дільничний інспектор, знаю. Вам вручав візитну карточку? Так, вручав. Да. Що ж не знаю. А як його звати? Богданець Віталій Васильович. По визову приїжджають. Я з міліцією, здається, в мене непогані контакти. На перший дзвінок приїжджають, все прекрасно. Тайно знаю. А як його звати? Хто? Анатолій. У нас там на вхідних дверях. У під'їзд висить інформація. Начальник управління громадської безпеки Олексій Лозян стверджує, що на цьому міліціонери не зупиняються, адже основним завданням проведення операції є покращення співпраці із громадянами. Ми очікуємо від того, що громадяни все ж таки нададуть інформацію, а міліція буде вживати всіх заходів для того, щоб був правопорядок на певній території. У цьому однозначно зацікавлені всі, як зацікавлена міліція, влада місцева, так і зацікавлені громадяни. Отакого результату ми очікуємо. Читачі газети «Закон про свідомість правопорядок» визначили красуню у погонах міліції Рівненщини. Упродовж січня та лютого 2013 року в МВС проводився цей конкурс. За ініціативи начальника управління генерал-майора міліції Василя Івановича Лазутка, на шпальтах відомчого видання друкувалися фото учасниць. Лише за 3 дні на вказаний у газеті номер мобільного телефону надійшло майже 1000 смс-повідомлень. У безкомпромісній боротьбі 3-те місце виборола дільничний інспектор сектору дільничних інспекторів Клевенського відділення міліції Рівненського РВ УМВС лейтенант міліції Івана Стоєва. Я знаю, що за мене проголосувало понад 100 людей. І це не тільки мої колеги, мої друзі, але й громадяни, яким я допомагаю безпосередньо на своїй території. А от призер конкурсу – міліціонер спеціальної роти судової міліції «Грифон», підпорядкованої УМВС, рядова міліції Мирослава Сова, дякує організаторам заходу. Взагалі участь у конкурсі і 2-е місце – це дуже приємно. Очікувала, що скільки людей мене підтримують і голосують за мене.
Перемогу та глядацьку прихильність виборола інспектор сектору адміністративної практики в ДАІ МВС Надія Юрчук. Чесно кажучи, не очікувала, хоча маленька надія, звичайно, що жила в мене в душі. Дуже дякую за те, що я удостоєна першого місця в цьому конкурсі. Генерал-майор міліції Василь Лазутко підкреслив, що в управлінні свідомо не створювали ніяких комісій при визначенні найгарнішої красуні в погонах, а цілком довірили цю місію охочим проголосувати за дівчину, яка їм сподобалась. І тому вдвічі приємніше, що чоловіки, які проголосували, вибрали дійсно гарних дівчат. Начальник МВС вручив переможницям дипломи та букети червоних троянд. А переможниця конкурсу, не приховуючи емоцій, говорить тим, хто за неї проголосував. Дякую вам щиро за здобуту перемогу, бо без вас в мене її 100% не було. Це усі новини на сьогодні. Більше інформації шукайте на нашому сайті, сторінках соціальних мереж та на шпальтах відомчого друкованого видання «Закон про свідомість правопорядок». Дякую, що залишаєтесь з нами. Щасти!